Говорить і показує Київ. Як завжди, по понеділках в ефірі телеканалу «Інтер» програма «Жди мене, Україна». Добрий вечір, дорогі наші телезрителі. В якій би країні міра ви не знаходились, ми привітуємо вас з України. Наш сьогоднішній випуск починається незвично, і тому є кілька причин. Тепер у програму «Жди мене, Україна» другі соведущі. И мы очень хотим прямо сейчас с ними познакомиться и познакомить с ними вас. Здравствуйте. Добрый вечер, Киев. Добрый вечер, Жанна. Добрый вечер, Анатолий. Позвольте представиться, Сергей Шакуров. Мы вместе с Юлией Высоцкой приветствуем вас и телезрителей Украины. Добрый вечер, Киев. Добрый вечер, Жанна. Добрый вечер, Анатолий. Здравствуйте, Юля. Здравствуйте, Сергей. Добрый вечер. Мы очень рады знакомству. И, конечно же, надеемся на эффективную работу и взаимную помощь в поисках людей. Вот такая она. Чарівна, мила, відкрита. Юля Висоцька. И надзвичайно професійна. Такая она на экране, але, вы знаете, она такая и в житті. Отныне вместе с нами работает Сергей Каюмович Шакуров, широко известный и горячо любимый миллионами телезрителей благодаря своим потрясающим кинообразам. Юля, Сергей, очень рад, что теперь будем работать вместе. Видим вашу замечательную студию, все очень сильно изменилось. Точно, все поменялось, причем основательно. Вот, например, у нас теперь две видеостены, причем обе совершенно необходимы. Необходимы, потому что теперь на постоянной связи со студией наш новый поисковый центр. Там постоянно кипит работа, круглосуточно и безостановочно. И мы будем показывать нашим телезрителям, как ведутся поиски. В этом нам поможет наш третий ведущий. Григорий Сергеев, один из основателей и руководитель поискового отряда «Лиза Алерт». Гриша. Здравствуйте, Анатолий. Здравствуйте, Жанна. Приветствую всех телезрителей Украины. Теперь мы работаем вместе, и мы будем очень эффективно помогать друг другу в поисках. Григорий, мы очень рады знакомству и нашему будущему сотрудничеству. Я кое-что знаю о вашей чрезвычайно профессиональной работе по поиску неожиданно пропавших людей. Григорий, если можно, буквально несколько слов для наших телезрителей. Что такое «Лиза Алерт»? «Лиза Алерт» — это поисковый отряд, который мы организовали в 2010 году. Начинался он с маленькой группы добровольцев. На сегодняшний день это почти 10 тысяч человек по всей стране. Мы ищем пропавших людей. Ищем их в городе, ищем их в природной среде. К этому дню мы нашли более 14 тысяч человек. Григорий, ну что же, желаю вам и всем нам успешных и результативных поисков. Ви дивитесь програму «Жди мене, Україна», і ми продовжуємо. В минулому випуску ми розповіли історію про те, як в селищі Гатне під Києвом відбулося перепоховання решток 110 воїнів Другої світової війни. Разом із пошуковим об'єднанням «Дніпро-Україна» та командою «Ранку з Інтером» ми почали пошуки родичів тих солдатів, що загинули, обороняючи Київ у вересні 41-го. Ми хотіли передати їм особисті речі, які були знайдені під час розкопок. Серед знахідок пошуковців був також іменний фотоапарат воєнного кореспондента Григорія Левченка. У вересні цього року в ефірі нашої програми ми оголосили про пошуки його рідних. Оказалось, що внучка воєнного фотографа Григорія Пантелеєвича Левченка живе в Москві. От Москвы до Бреста нет такого места, где бы не скитались мы были. С лейкой из блокнота, а то из пулемета, сквозь огонь и стужу мы прошли. Он работал фотографом, и, насколько бабушка рассказывала, он был очень уважаемым человеком, потому что многие к нему обращались, и никто больше вот не мог, а он фотографировал. Григорий Пантелеевич был призван в 1939 году на Финскую войну фотографом и в 1941 году тоже фотографом. Когда пришла повестка о том, что он пропал без вести, безусловно, бабушка не поверила. Ну, то есть такие повестки приходили, но это же не похоронка.
Поэтому ждала и ждала всю свою жизнь, можно сказать. Потому что разные были какие-то мысли, может быть, где-то как-то вот что-то вот он вернется. Бабушка умерла в 92-м году. До конца жизни она все-таки верила, что, может быть, он еще найдется. Потом, конечно, уже как-то потеряли такую надежду. Конечно, все время хотели найти хотя бы могилу, да, если он похоронен, то хотя бы могилу. Но не удавалось. И только вот сейчас, спустя, с ума сойти, сколько лет, просто десятилетия, мы узнали вот об этом перезахоронении, о том, что в 41-м году все-таки он был убит. Такое редко бывает, когда мы не делали запрос, да, то есть мы не искали его. Мы думали действительно, что он все, без вести пропал. Как же мы будем его искать? И вдруг передача сама нас находит, телеканал «Интер». Просто, мы были просто в шоке, насколько чудеса действительно бывают в жизни. Просто до слез, конечно, это проняло. Мы хотели бы сказать большое спасибо от всей нашей семьи, всей команде, которая делает программу «Устанавливая историю семей». И это помогает нам чувствовать свою принадлежность к истории. И мы бы хотели сказать большое спасибо. Спасибо от всех нас. Большое спасибо. Святое дело. Спасибо большое. Мы запросили родных Григория Левченка в нашу студию. Для нашей семьи большое потрясение. И мы очень рады, что и очень благодарны, прежде всего, конечно, поисковикам, которые не теряют надежды. Вот мы уже потеряли надежду, что мы когда-то можем найти. Они не теряют надежды, и они ищут, они делают эти раскопки, мне кажется, что в сложных условиях. И это очень важно, мне кажется, даже не столько для нас, сколько вот для детей, внуков. И для того, чтобы люди себя людьми именно осознавали. І щоб війни не було. А тепер, напевно, це все-таки урочистий момент. Я приглашаю вас сюди, в центр студії. І я запрошую приєднатися до нас головного редактора телеканалу «Інтер» Антона Нікітіна. Виходьте, будь ласка, сюди. Антон Нікітін був 4 вересня в нашому ефірі і, власне, розповів цю історію, показав рештки цього фотоапарату. Это очень трогательный для нас, для всех момент. Я вам отдаю эту дорогую для вас вещь, дорогую для нас вещь, спасибо, которую мы хранили. Спасибо. Спасибо вам за то, что вы приехали. Спасибо. Спасибо. Вот еще один подарок. Это книга, которую издает телеканал «Интер». Он называется «Люди Победы». Это фотоальбомы с историями наших современников, которые тоже воевали в той ужасной войне. Дожили до нашего времени, и мы счастливы, что сегодня можем запечатлеть их историю. Это фотоальбом, это работа уже наших фотографов, фотографов телеканала «Интер». Есть что-то символическое и общее в том, что мы сегодня отдаем этот фотоаппарат с вот этим фотоальбомом. Спасибо. И я еще хочу сказать, что в той воронке, в которой был найден Григорий Пантелеевич, было еще два человека, это фельдшер и врач. Они не сделали все втроем ни одного выстрела по врагу. Каждому из этих людей, которые воевали по-своему, да, которые не убивая воевали, и тем, кто делал выстрелы, мы обязаны своей жизнью сегодня, обязаны тем, что у нас есть этот мир. Мы обязаны хранить их память. Мы обязаны понимать, что у нас очень много общего, и вот это общее скреплено кровью людей, погибших в 41-м, 42-м, 43-м, 44-м, 45-м годах. Тем, кто завоевал для нас победу, тех, кто завоевал для нас этот мир. Спасибо вам, что вы приехали. Спасибо. У нас сегодня один из самых радостных моментов в жизни телевизионщиков, потому что когда вот телевидение выходит за рамки эфира, это для нас наивысшее счастье. Я думаю, что ведущие программы «Жди меня» не дадут мне здесь быть неправдивым. Это действительно большая радость. Спасибо вам. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо, пожалуйста. Спасибо.
Війна забрала життя рідних і близьких у кожній родині. У когось загинув батько, у когось війна відняла діда чи прадіда. Багатьом із нас і досі невідомо, де і коли загинули наші найдорожчі, де їхні могили. У рідних Григорія Пантелеєвича Левченка тепер є таке місце. Є місце, куди вони будуть приходити, приносити квіти, згадувати і будуть шанувати пам'ять свого діда і прадіда. Невеличке село Гатне під Києвом. На початку війни, саме тут, у вересні 41-го, на основному напрямку наступу німецьких військ на Київ точилися криваві бої. І саме тут тепер створено меморіал, присвячений загиблим воїнам. І так виходить, що мало не щороку похованих тут решток солдатів тієї страшної війни все додається і додається завдяки роботі пошукових загонів. І саме сюди, наступного дня після нашої зустрічі в студії «Жді мене, Україна», приїхала сім'я воєнного фотографа Григорія Левченка. Удивительна атмосфера. І самі ведучі програми, і от то, що з'явився главный редактор телеканала «Интер» Антон Никитин. И он так трепетно нам передавал вот этот фотоаппарат, который, его останки, которые вот сохранились. Настолько проникновенно видно, что он этой историей сам проникся и искренне сочувствует и радуется тому, что вот это продолжается, что мы нашлись. Я считаю, что пока мы помним, мы живем, пока вот есть эта память. То есть это 4 поколения людей, которые связаны вот с нашим дедом Левченко Григорием Пантелеевичем. Основная радость, вы видите, когда находятся родственники. Когда вот это восстанавливается и находится родственник. Вот это действительно полное удовлетворение поисковика. То, это чему... не передать словами. Да, это надо, эйфория, это надо чувствовать. Это почувствовать это надо. Я вам расскажу, как подняли мы фотографа Левченко. Первым подняли женщину-врача, у которой были золотые часы и золотой крестик, отдали, передали на Одессу с личными вещами. Мы нашли родственников. И второй пошел фотоаппарат. Мы понимали, что это будет человек, либо фотограф армейский. Удивились, потому что обычно стандартно как идут кружки, ложки, котелки, и, вот, да, личные вещи вот какие-то обиходные. А вот фотоаппарат это редко очень редко бывает. Попадается. Поражает, кажется, те люди, которые, поисковики, которые этим занимаются, что они в наше время способны что-то делать вот не ради денег, а потому что это вот важно для них и для всех остальных. Мы нашли вашего дедушку. Большое вам спасибо огромное. Спасибо вам большое. И вам спасибо, и спасибо, что он был. Если бы не было его, не было бы нас. Есть медальоны смертники, личные вещи, фотоаппараты подписано. Вот передавали. Это все... Фотоаппарат был подписан? Да, да. А это было на поле? Вообще, что за место? Это старая дорога. Старая дорога была с Березани на Семеновку. По этой дороге очень много отступало наших и шли на прорыв. Но, как оказалось, шли в никуда, потому что со всех сторон... Окружение было. Они попали просто в окружение, и там бомбежка уже. И так на краю дороги и похоронили там. Мы очень рады, что вас нашли. Идемте посмотрим, покажем вам. Пойдем посмотрим. Вот это вот все с табличками восстановленные, вот безымянные там. То есть указано, вот сколько солдат безымянных похоронено на отдельной табличке, а остальные таблички с именами. Вот здесь похоронено 110 солдат, 20 восстановленных, в том числе и ваш. А вы не представляете такую картину? Радость поисковика – это когда в поле и идут журавли. На небе летят вот над нами, кружат журавли. И мы вот в этот момент все сразу в один голос говорим: будет солдат. Это какое-то святое место. И действительно, я подумаю, что вот мой дед, он же погиб, ему было 35 лет. Вот жизнь только начиналась. И
и хорошо как-то начиналось. Вот была семья, жена любимая, вот, сын и хорошая любимая работа. Он был фотографом. И столько здесь еще таких жизней загубленных. Но они все, я думаю, что шли на смерть вот с полным ощущением, что они делают правое дело. Они защищают свою родину. Мой папа Виктор Григорьевич Левченко, он пытался долго найти какие-то сведения о своем пропавшем без вести отце. И действительно, эта вот миссия поиска, она наконец-то выполнена. Давно, дуже давно відгриміли залпи тієї страшної війни, але й досі у списках зниклих безвісти імена десятків тисяч воїнів. І ми пам'ятаємо їх усіх, хоч і безіменних, але тих, що злилися в єдиний образ солдата-героя. Давайте вернемся в киевскую студию программы «Жди меня, Украина» и послушаем гостей. Добрый вечер. Добрый вечер. Давайте знакомиться, как вас зовут и что у вас за история. Я Грабовська Людмила Васильевна. Розшукую племінника крестного. Він пропав у 2006 році. Його мама, ми дуже з нею дружили. Вона мене взяла за крестною, потім вона заболіла. І померла. Дітей забрали в інтернат в Житомирі, номер 4 на Кирилянку. Розшукую вже з 2006 року. Я приїжджала і в гості, їх забирала, малася. І приїхала раз в інтернат до них і каже, позвіть мені, ну, племянька. А вони кажуть, що їх немає, їх усиновили. Я кажу, на якому основанні їх усиновили? На те время батько був. Вони кажуть, це ми не знаємо, їх усиновили в роді в Італію. Я поїхала в опікунство ради, мене оттуда вигнали на той момент, потім я через місяць поїхала, довго їздила. І, ну, інформації тоді ніякої не давалась. На даний момент, года три назад, я приїхала, підняла в архіві всі документи. Там немає, що їх усиновили, і де діти – неізвісно. Я вже їх розшукую, 11 років цьому году сповнилося. У мене на фотографії Крижов Олег Петрович, він родився 1995 року, 10 января. Його є младший брат Крижов Ігор Петрович. Він родився у 2001 році. Давайте будемо сподіватися, що хтось нам допоможе в пошуку. Дуже дякую. Да, хтось обладає достовірною інформацією, яка дійсно допоможе нам розпутати цей клубок. Я напомню номер нашого телефону. Будь ласка, 495-2488. А хто знає, може бути, нас зараз мальчики дивляться і позвонять нам. Йдемо далі. Добрий вечір. Добрый вечер. Я Сверкова Наталья Витальевна, 23.10.71 года рождения. Я разыскиваю своих родных племянников, двух сыновей от родного брата. Мы потерялись в городе Фергане. Я уехала сюда, на Украину. Они еще оставались там с мамой, с невесткой моей. В каком году это было? Я даже не помню. Это, наверное, 23-24 года назад. Брат мой разошелся с женой, и дети остались с женой. Предположение, в общем, Гурин Юрий Сергеевич, 89-го года рождения, 4 сентября, и Гурин Дмитрий Сергеевич, 90-го года, 17 или 18 декабря. Мама ихняя Ткаченко Татьяна Николаевна, это девичья фамилия, а Гурина Татьяна Николаевна, это ж 13 апреля 72-го или 73-го она года рождения. Приблизительно они уехали в Приморский край. Хотелось бы, конечно, найти их очень. В 2012 году мы были здесь на передаче, я с братом нашлась. А теперь вот хотелось бы племянников очень найти. Ну, я думаю, что, может быть, так сложится, что вы окажетесь в нашей студии снова. Я когда для вас это, будут хорошие новости. Тоже давайте это на это надеемся. Очень надеемся. Спасибо вам большое. Спасибо вам большое. Добрый вечер. Добрый вечер. А как вас зовут? Я Танцюра Владимир Васильевич. 55-го года рождения. Проживаю в Черкасской области, село Белозір'я. Розшукую товаришів по службі 73-75 років.
Службу проходили в Білорусі, місто Гродно, воєнна часть 02-111, окрема рота радіаційно-хімічного захисту. Радіаційно-хімічного захисту? Да. Цікаво. Це ви там ходили в ПХЗ, ОЗК? Л-1. Розшукую... Це ж, до речі, непогані чоботи на риболовлю. Да, дуже хороші. Ні, там костюм був такий, що через це, ага, то цілий... ОЗК чоботи були. Ага. Розшукую... А, то ОЗК чоботи. Да. Розшукую командира екіпажу бойової розвіддозорної машини, сержанта Басалая Олександра, командира взвода Шавердіна і члена екіпажу Людського. Угу. Це ми служили в місті Гродно. Людського, ви кажете? Так, да, Людського. А як звати? Володимир Ніколаєвич. Володя. Яка інформація про нього є? Звідки він родом? Всі вони повинні з Мінська бути родом. І був такий случай, 21 листопада я демобілізовувався. Якраз утрічком дивлюсь, сніг вже підкинуло, така завірюха почалася. Ну, Мінськ прийняв, а виліту немає. Откладують рейс півдня, вже не вечір. А в мене альбом, а вони ж з Мінська ж. Я підійшов до таксиста, показав адрес, він мене... Привіз. Так, да, зустріли мене, красота. Напоїли, обігріли, переспав утрічком, випроводили. І так, оце в мене така історія. Хороша історія. Так це вас зустрічав хто? Це Басалай? Командир екіпажу, сержант Басалай. Басалай, да. Олександр. Саша, Олександр, да. Басалай. Да. Що ви, да, про нього можете розповісти? Який він командир був? Хороший? Він... Як сказати, вроді би сказати, що він із Мінська, знаєте, столиця, такий дорогий. А він простенький хлопець був, добропорядний, всьому поможе, розкаже, молодим, обуче, все. Коротше, надіжний товариш був. Взагалі дружні, я так розумію, да, у вас був дружні екіпаж? Були, да, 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 весь, да, екіпаж, да, був такий, да, бойовий. Екіпаж машини бойової, так. Да. Володимир Васильович, от минуло 42 роки, 42 як ви роки демобілізувалися. Да, да. Ну, як ви думаєте, якби ви зустріли на вулиці, ви могли б впізнати когось із своїх армійських друзів? По голосу мог би, а так, я думаю, зовнішньо вже. По голосу? Да. А що? Якісь особливі голоси в когось були? Ну, воно помниться, розумієте? Ну, да, да, я, да, вас, да, розумію. Да, да. Мене також пізнають по голосу. Ну, гаразд. Тоді давайте подивимося на екран. Давайте. Меня разыскивает мой товарищ по службе танцора Владимир Васильевич. Мы вместе с ним служили в 73-й год по 75-й. Володя такой как бы скромный, но больше как бы относился к тому, чтобы именно заниматься своей машиной, техникой. То есть любил технику и знал, чтобы она была все как в норме. Завел и сразу же поехал. Никаких проблем у него с этим не было. И к службе он относился как положено. Если говорить, что там, Володя, надо заступить в наряд, кого-то заменить, никогда не отказывался. Полгода, когда мы вместе с ним прослужили, меня перевели в другой взвод, и мы как бы уже с ним просто так вот оставались, чисто друзья. Человек был, конечно, очень хороший. Володя, привет! Я очень рад, что ты меня разыскал. Я, конечно, был в большом шоке, что меня кто-то ищет. И поэтому я хочу тебе передать большой привет и желаю тебе самое главное крепкого здоровья. И чтобы ты, ну, получится когда-нибудь у нас с тобой встретиться или там мы где-нибудь по телефону созвонимся. Я буду очень рад, чтобы как-нибудь, чтобы у нас произошла какая-нибудь встреча когда-нибудь. Если будет у тебя возможность, пожалуйста, приезжай к нам в Беларусь. Встретимся, поговорим. Ну от, Володимир Васильович, один з ваших однополчан знайшовся. Так, да, це хорошо. На жаль, Олександр Антонович також нічого не знає про ваших інших друзів, але після нашого ефіру я сподіваюся, що вони відгукнуться, впізнають себе або їх упізнають друзі і родичі. Давайте зараз іще раз назвемо їх. Лейтенант Шавердін, ім'я, отчество вже... Ім'я не пам'ятаєте, да, так? І Людсько Володимир Ніколаєвич. Так. Ну, ми будемо шукати, будемо сподіватися на відгуки. Я шкодую, звісно, що Олександр, якого ми розшукали, не зміг сьогодні приїхати в нашу студію, не зміг зустрітися з армійським другом, обняти, поплескати по плечах. Але я
Думаю, що незабаром ви обов'язково зустрінетесь. Головне, що будете зв'язуватися, може вам разом легше буде шукати друзів. Держите, пожалуйста. Ну и будем надеяться, что Людской и Шавердин тоже отзовутся. Да. И присоединятся к вашему кругу боевых товарищей. Очень рада за вас. Съемочная группа программы «Жди меня, Украина» продолжает свой тур по городам Украины. Большим и маленьким, старинным и вновь отстроенным. Давайте посмотрим, куда они отправились на этот раз. Закарпаття – край зеленого золота, яке восени набуває особливих кольорів. Край швидкоплинних гірських річок із крижаною водою. Край, де закінчуються Карпати і починається шлях до Європи. Закарпатська, поміж інших областей України, доволі унікальна. Вона межує аж із чотирма європейськими країнами. Ось там, на півдні з Румунією, трошки на південний захід з Угорщиною, Польща в тому боці. А до Словаччини взагалі рукою подати, якихось 2 кілометри. Ми вітаємо вас в Ужгороді, столиці Закарпаття. В Ужгороді багато всього унікального, своєрідного. А ще це місто славиться своїм музеєм народної архітектури та побуту. Тут, просто неба, оселилися понад 20 зразків сільського житла і садиб гуцулів, долинян, румунів та угорців. І це не бутафорія. Це справжні хати, в яких ще кілька століть тому вирувало справжнє життя. Скажімо, ця ось церква Святого Архангела Михаїла, вона привезена сюди із села Шелестово Мукачівського району. От ви тільки уявіть, понад 240 років тому під мелодійні звуки старовинних дзвонів у цій церкві проходили буденні і святкові служби. Тут хрестили малюків і відспівували померлих. Тут благословляли на подружнє життя молодят. І от у цьому особливому місці ми і призначили зустріч нашим гостям. Я сподіваюся, всі вони приїхали з хорошим настроєм, тож давайте їх послухаємо. Доброго дня. Кого ви шукаєте? Добрий день. Я, Сівак Юрій Васильович, розшукую своїх сослуживців. Призивалися ми в 81-му році, служили в погранвійськах, місто Чоп. О, прикордонники. Ну, я також колись був прикордонником. І це фотографії ваших друзів. Покажіть, будь ласка. Так. Ось цього чоловіка, Середа Анатолій, якого я розшукую. Сумська область, знаю повну адресу. Кролєвецький район, село Добротово. Ну, любімчик публіки. Був з юмором, з усім. Дуже весело з ним було. Ми всі служили на піщеблокі. Я був старший шеф-повар. Це мої підлегли. Слухайте, хороша у вас служба була, шеф-повар. Ну, і таке треба. Когось треба було кормити. Ну, звісно. Комусь. Тоді була західна група військ. Поїзда всі йшли, відпускники, одні туди, другі назад. Так що цілодобово робила кухню. Оце відоме гасло «якнайдалі від начальства і якнайближче до харчоблоку, до кухні», воно спрацьовувало завжди. У вас так само приходили друзі з інших підрозділів до вас там вночі, наприклад, на смажену картоплю? Ну, бувало і таке. Да, бувало, особливо зв'язок. Тож служили, які можливо було позвонити батькам по спецканалам, то закриті були. Тепер уже можна то сказати. Раніше, ну, піджариш там щось, піджарю. Ну, давай, йди поговоримо з батьками, а потім уже то діло відмітимо. Так, Середа Анатолій, кого ще? Ще призивався станція Солене озеро Джанкой, Огурцов Михаїл, 61-го року народження, і Тимошенко Міша в Саках.
Ну, і ще, може, по цій фотографії хтось мене узнає. Та я впевнений, що вас упізнають ваші друзі. Ну, звісно. Хлопці, відкликніться. Згадаємо все, що було. Тобто, якщо зустрінетесь, то буде смачно, буде великий стіл, будуть закарпатські страви. Шикарні закарпатські страви. Обіцяю. Так що відгукніться, будь ласка, друзі. Доброго дня. Звідки ви до нас прийшли? Звідки приїхали? Добрий день. Я Ольга Анна Боліславовна. Я приїхала з Мукачева. Я розшукую своїх біологічних батьків. Наскільки я знаю, Хоменко Ольга Вікторовна і Хоменко Николай. По отчеству я, к сожалению, не помню. Приблизительно год рождения їхній 51-52. Я родилась 9 мая 1976 года. И в каком-то возрасте, в каком я не знаю, что мне хотелось бы узнать, я попала в дом малютки. Моя по свидетельству рождения фамилия была Хоменко Руслана Николаевна. В 2,8 месяцев я была удочерена. Есть такое предположение, что у меня есть еще вроде бы как сестра и брат. Они проживали в Житомирской области, Коростышевский район, село Бильковцы. Самостоятельно я их не искала, решила вот через вашу передачу. Вот. И хотелось бы найти, конечно, может быть, все-таки брат, сестра, познакомиться. А звідки ви знаєте, що у вас є брат? Меня вроде бы как с дома малютки, когда меня удочеряли, то маме и папе сказали, что вроде что бы тут как є есть, ще да. Брати і сестри. Да, да. Вот я вроде бы как третья. Я дуже вірю в те, що телеглядачі, хто почув цю історію і хто що-небудь знає про батьків Руслани, нині вона називається Анна. Відгукніться, будь ласка. Нам дуже потрібна ваша допомога. Анна дуже хоче розшукати своїх батьків, а також брата і сестру. Чекаємо. Доброго дня. Ви приїхали до нас на зустріч із хорошим пошуком? З хорошим. Ну тоді кажіть, кого шукаєте? Я шукаю своїх подруг, що вчилися, працювали на комбінаті волокна. 70-74 роки. Ви не сказали, як вас звати? Магда Іванівна. Магда Іванівна, дуже приємно. Я Анатолій. Давайте розкажіть про своїх подруг спочатку. Ми жили в гуртожитку, Удовик Свята, Гречко Ольга, Валя. Так, і хто ще? А це я в молодості. Ага, дівчата, подивіться уважно на цю фотографію. Може, ви впізнаєте свою подругу? Я впевнений, що впізнаєте, то відгукнетеся. Так, а кого ви ще хочете розшукати? Я хочу друга Грішу. Працював у Чернігові, далі поїхав в армію, служив в Барановичі. Це в Білорусі? Я до нього їздила і в армію. Ми о, це така любов була, що аж в армію до нього їздили? Так, ми переписувалися, і я звідти з Чернігова вже поїхала додому, і в нас зв'язки кінчили. У нього своє, у мене своє. Я б хотіла з ним теж пообщатися, як він живе. Я впевнений, що і ваш друг, і ваші подруги відгукнуться. Відгукніться, будь ласка. Ми дуже чекаємо. Доброго дня. А які у вас пошуки? Кого шукаєте? Я шукаю свого батька. На жаль, інформації не дуже багато, але я сподіваюся, що, можливо, по інформації мами знайдеться він. Мене звуть Дудкев Євген Андрійович, дата народження 1979-го, 18 марта. Моїй мамі 1959 року, 29-го, 6-го. Дудкеєва Світлана Геннадійовна. Мама воспитувалася в дитячому будинку в Казахстані, Чимкентська область. Сарачівський район, село Тоболіно. Там я народився. Мені, може, було півроку, як ми приїхали на Україну, в город Мукачево. Угу. Що мама розповідала про батька? Ким він був, де працював, де його там шукати в Шимкентській області? Вона не розповідала. Про батька взагалі нічого не розповідала? Взагалі. Ви питали її? Я питав, вона нічого. Не хотіла розказувати. Не нічого. Хотіла. Тільки знаю, що Андрія звати, і все, більше нічого. Угу. Мами, як, на жаль, вже немає в живих. Але ви назвали прізвище ім'я по батькові вашої мами. Я сподіваюся, по мамі, можливо, він знайдеться. Ну, будемо сподіватися. І будемо просити наших казахських колег, щоб нам допомогли в цьому пошуку.
Доброго дня, як вас звати? Добрий день. Я месір Василь Петрович. Василь Петрович, кого ви шукаєте? Я так думаю, що армійських друзів. Так, так, армійських друзів. Розшукую старшину Давидюк Василя Ігнатьєвича. Де його шукати можна? Та Новоград-Волинський, вулиця Дружба. То ви знаєте точну адресу? Ну, і що? Він там проживав, у нього там були 4 дочки. От старша жила в Харкові, заміжня була Люба, Валя була. Постійно, як я приходив, борщ готувала, варила, кормила мене. Лариса менша, а ще сама менша Катя. Де ви служили і коли? На танкодромі, 76-77 рік. Ну що ж, дуже будемо сподіватися, що ваш старшина, якого ви так хочете розшукати, відгукнеться. А головне, що нас почують доньки шановного пана старшини, котрі знають Василя Петровича, годували його смачним борщем. І буде хороша звістка, і я дуже сподіваюся, що буде зустріч. Будемо шукати. Так, дякую. І будемо сподіватися на відгуки. Доброго дня, як вас звати? Доброго дня. Мене звати Гречко Ленке Бейлівна. Ленке Бейлівна? Да. У мене венгерська ім'я. Це, тобто, по-нашому Лена? Да, да. Лена Бейлівна? Да, Лена. Оце мені вже зрозуміліше. А ви з ким приїхали? З чоловіком. А вас як звати? Наречка Іван Антонович. Ви шукаєте свою дочку, так? Туфт Лариса Івановна, 73-го року. Розкажіть вона про дочку. Вона знаходиться, обідалась на брата. Вони поссорились, коли-то було давно, вже год 20. Вона тут, у Закарпатті, у Солотвані. Доця, я ж тебе не обідала, от завісь. Лена Борівна, ви знаєте точно, що вона в Солотвані? Ну так. Да. І вона жила у нас, вона повинна була приїжджати. Вона знає, куди приїжджати і не приїжджати. І що така серйозна сварка була з братом, що це такі, і з мамою тепер не спілкується? Мені це боляче на серце, очі що. Я вас дуже добре розумію. Скажіть, будь ласка, а вона вийшла заміж, у неї є тепер нове прізвище? Ми про неї це не знаємо нічого. Товт Лариса Іванівна, відгукніться, будь ласка. Ми дуже сподіваємося, що ви подзвоните мамі, що ви вийдете на зв'язок. Мама дуже чекає і дуже просить, щоб ви зв'язалися з нею. А яка друга історія, Ліна Белівна? Розкажіть. Це сестра, брат мій, по батькові. Вони жили в Саратові, вони приїжджали. Так, чекайте, якщо сестра і брат по батьку, то так. Виходить, що у вашого батька було дві сім'ї? Так. Як так сталося? Ну, так стало, що моя мати була першим чоловіком, а у неї ж були діти, у мене брати старші. І вона вернулась до того чоловіка, як батько мій уїхав на заробітки. А куди поїхав? В Узбекистані. Це давно було? В які роки? Мені було півтора года. А, ви зовсім маленька була. Так, батько виїхав, розлучився з вашою мамою. Він довго не приїжджав. Час ішов, ви росли. Ви підтримували зв'язок із батьком? От 30, мабуть. Я не знала про них нічого. А потім він написав потім все ж таки? Потім він приїхав матір провідати, бабушку. Угу. І він вже приїхав з сім'єю. З сім'єю. І побачив вас. Ну, так. І ми видно зрадів, що... Ми два ночі не спали, два дня. І він плакав, і ну, всі. І у вас із ним налагодили стосунки, так? І вони після того приїжджали. Приїжджав батько і приїжджав з вашим братом і сестрою. Назвіть їх, будь ласка. Це Саша, Олександр і Ольга. У вас хороші стосунки з ними були, так? Були, так. А ви до них? Я останній рік, 86-й рік, Новий рік, я була з ними в Саратові. Чим ви там займалися? Як вас там пригощали? Там, ну все, там я угощала. Ви там пригощали? Вони люблять ці венгерські блюда. А, я розумію. Папа їх навчив. А як так сталося, що розірвалися ваші стосунки? Сталося так. Я вийшла замуж. Так. І потеряла адрес. І вони, може, подумали, що я не хочу, може, за щось обідалась. Я не обмежаю, що Ольга, Саша, я на вас ні за що. Я всю жизнь жду, я не хочу так умерти, щоб вас не бачити. Лена Белівна, ну, не переймайтеся так. Лена Белівна, ви знаєте, я вам скажу хорошу новину. Ми знайшли вашого брата. Сашу! Так. Ліна Белівна, от я вам зараз щось покажу.
У вас є така фотографія? Так. Да. Бачите? Саша. І у мене є така фотографія. Да. Ось він. У нього троє синів. Да. Це він з двома молодшими синами. А є ще й третій син. Його звати Януш. Януш. Так. Наша дідуся. Найстарший. От ви бачите, як у вашій сім'ї називають своїх дітей, чоловіків, іменами своїх рідних. Так. І по дідусю. От у нього син Олександр, так як його звати, так. Син Бейл, це як дуже... вашого батька звати, і син Януш, як то вашого є, діда звати. Ви бачите, от які ви молодці. Боже, от ми його знайшли. Похоже на все. Я вам ще щось покажу. Ось фотографія вашого батька. Тут він з внуком своїм. А батько живий мені. На жаль, батько не живий, немає. 5 років тому його не стало. Але є брат, є ваша сестра. Сестра живе в Саратові, Ольга. Так, ти живе в Саратові. А брат ваш, він живе в Саратові, але він вас сам шукав. От шкода, що він зразу не звернувся вже зі мене. От як звернувся, і зразу ви і знайшлися. Ви знаєте, так хочеться вас із ним зв'язати. У нас же є його телефон. Ми хотіли йому просто позвонити, але ви розумієте, яка історія? Він працює в Тайзі, і зв'язку з ним немає. Але ваш брат одружений, ясна річ, ви знаєте його дружину Юлю? Вона вас добре знає, і вона хоче з вами поспілкуватися, хоче розповісти вам трохи про брата. Давайте подзвонимо. Просто зараз поговорите? Давайте. Алло? Говорите. Алло, Лена, добрый день. Алло. Здравствуйте, здравствуйте. Ой, мы, конечно, очень рады, что вас нашли, потому что и много слышали, и много разговаривали, и отец, и бабушка у нас, мать, и Саша много о вас рассказывал. Очень рада вас слышать, и очень хочу увидеть вас всех. Я приеду в любом случае. Мы будем очень рады, если вы приедете. Даже очень, потому я что Саша вас тоже искала уже давно. Самое главное то, что мы нашлись. Саше, привет там, передавайте. До свидания. До свидания. Лена Белівна, тримайте конверт. Тут адреса вашого брата Олександра. І він вам розкаже все про вашу сестру Олю. Спасибо вам дуже. Я дуже благодарна. Все, тепер спілкуйтеся, дзвоніть. Ось уже 16 років ми допомагаємо людям шукати їхніх рідних і близьких. Це тому, що ми добре розуміємо, немає нічого важливішого в світі, ніж родина, ніж рідні і близькі, ніж батьки, діти, сестри, брати, будь-які родичі, друзі. І ми хочемо допомагати всім. Ми цінуємо кожен ваш лист. Ми намагаємося довести пошукову історію до логічного кінця, до зустрічі. І ми просимо вас, звертайтеся до нас у редакцію. Пишіть нам, не соромтеся. Ми зробимо все для того, щоб вам допомогти. А ви, головне, не втрачайте надії і чекайте, не зважаючи ні на що. Давайте зараз подивимося один сюжет, який знімали наші колеги в Казахстані. Знімали спеціально для «Жміня Україна». Меня зовут Маринга Катерина Петровна. Откуда у меня эта фамилия, я не знаю, так как мне ее дали в детдоме. Кто мои родители, я тоже не знаю. Как я попала в детдом, я тоже не помню. Но я думаю, что я родилась где-то в 41-42 году. В августе 44 года вагон везли из Белоруссии, Орловской области, Витебской и Ленинградской. Вагоны были набиты детьми. Примерно возраст был от 2 и до 15-17 лет. А, видимо, наши наступали, и немцы бросили вагоны с детьми на станции между Ужгородом и Мукачевом и стали бомбить эти вагоны. Я помню, что у меня текла кровь по спине. Я имею какие-то там
следы от осколков. Я помню, что я бежала, и где-то я в подвале с картошкой отсиделась. Я не помню, чтобы там меня в больницу забирали, или этого я уже не помню. Сначала монахи всех 186 детей перевезли ночью с батюшкой Карбованец, его фамилия была Иван Иванович, и они перевезли детей в Домбокский и Червеневский монастыри Закарпатья. После монастыря отправили нас по семьям. Я попала в семью Саглица, где были свои дети трое – Маргарита, Иван и Петро. Сколько я там пробыла, я не знаю. А оттуда нас отправили в приют, тоже не знаю, это Мукачевский приют был или Ужгородский. А в детдоме мне дали эту фамилию в 50-м году. Какая-то комиссия приезжала, и таких, как я, выстроили, и стали спрашивать, сколько тебе лет, сколько тебе. Я стала на цыпочки, говорю, 10. Это был 50-й год, я очень его хорошо запомнила. И мне записали 40-й год. А число и месяц откуда взялись, я не знаю. После детского дома нас, сирот, отправили в ремесленное училище номер 2 города Львова на полиграфистов. Я была линотиписткой. И проучившись там 3 года, по распределению я сильно хотела попасть на море и попала в Одесскую область, город Ананьев. Но и близко моря там не было. А потом загорелось мне поехать на Целину. По зову сердца, по воле партии, я решила поехать самостоятельно. Приехала, остановилась в Караганде, потому что осталась без средств к существованию. Был конец ноября месяца. Я в капронах, я в лаковых туфлях, в демисезонном пальто. А здесь морозы были. И 3 дня я находилась на вокзале, пока ко мне не подошел мужчина и спрашивает, дояркой пойдешь? Я говорю, не, я коров боюсь. Птичницей пойдешь? Я говорю, я петухов боюсь. А где ж ты воспитывалась? Я говорю, я в детдоме, у нас виноград собирали, яблоки. А тут был звонок с обкома комсомола, им нужна была срочно машинистка. И так меня оставили на работе в обкоме. В 2009 году я приобрела компьютер и случайно вышла на статью «Дети войны Закарпатья». И я когда прочитала, я без слез не могла читать эту статью, потому что в этой статье были фамилии, которые я помнила, в Мукачевском детском доме они были. Вот Туряница был, я помню. Романенко, дети, 5 детей было, сестры и братья. У меня в свидетельстве о рождении написано, что я родилась в Мукачеве. Но когда я статью прочитала, то уже вообще не думаю, что может я оттуда, с какой-нибудь Орловской, Витебской, там, Ленинградской областей. А точно я сама не знаю, но хотелось бы знать. Мы с дочкой решили поехать на Украину. Это было в 2012 году. Но мы ничего добиться сами не могли. Поэтому мы вернулись ни с чем. А в 2013 году, когда мы поехали, мы уже нашли 3 монашек там, уже в возрасте. Они сказали, что мы не составляли списков никаких. Но я постоянно, когда ищу в интернете что-то, чувствую, что где-то списки кто-то составлял. У меня сын говорит, бизнесмен, ну зачем тебе это надо? Я говорю, хочу знать свои корни. Я, говорит, свои знаю. Я говорю, ты знаешь только меня и отца. А до нас кто? Надо знать до 7-го колена. И когда мне говорят, а зачем тебе столько детей? Я говорю, а потому что у меня никого не было. Сейчас 12 внуков, 14 правнуков. Я говорю, я очень довольна этим, что у меня их много. Обращаюсь все, кто меня слышит, кто меня видит. Пожалуйста, если кто-то знает эту историю, кто-то сталкивался, кто-то находился в этом поезде или в детдоме Мукачевском, кому что-то известно, откликнитесь, помогите мне найти каких-то родственников для детей, для внуков, правнуков. Якщо ви можете допомогти у пошуку по цій історії, будь ласка, пишіть нам на
электронную почту zimenya@bigmir.net, на наш интернет-сайт, або просто напишіть нам листа в Київ. Просто звичайного листа на адресу Київ, вулиця Дмитрівська, 30, телеканал Інтер. Програма «Жди мене, Україна». Ми дуже чекаємо. Вы смотрите программу «Жди меня, Украина» на телеканале «Интер». И мы продолжаем. Слово гостям студии Киева. Добрый вечер. Как вас зовут? Что у вас? Рассказывайте. Меня зовут Богданова Любов Миколаївна, 1992 року народження. Я з міста Старокостянтинова. Розшукую свого батька. Богданова Микола Іванович. А батько ваш родом також із Старокостянтинова? Ні. А звідки? Ставропольський край, село Кузьмінське, Кочубеївський район, або наоборот, так мама казала. А мама? А мама, ну, Старокостянтинові. Ну, зараз наша, вона... Наша, українська. Так. Да. А як вони познайомилися? Він в армії служив? Так, да, в армії служив. От, я вгадав, бачите? На воєнному совхозі, ну, в нашому селі, виходить. Великі Чернята називається. Угу. От. І? І, ну, було весілля, народилась я. І коли мені було 4 місяці, він поїхав. Мені казали, бабушка казала, мама казала, що через сварку там поїхав і більше не приїхав. От ці сварки, ну. Така маленька дитинка, 4 місяці. Посварилися молодята, поїхав і більше не приїхав. Да. Люба, я так розумію, що ви ж його, ну, зовсім не пам'ятаєте. Ви ж дитинка була немовля. Ну, як ви можете його пам'ятати? Фотографії хоча б бачили? От, да. Оце весільна, це так? Весільна, да, це весільна, так. Я її не бачила, це в Хрещаної знайшла вдома. А у вас і не лишилися і фотографії, так? Люба, скажіть, будь ласка, що ви знаєте про сім'ю вашого батька? Знаю, що мама, коли була мною вагітна, вона туди їздила, до так. нього, на родину. І, ну, що там багато дітей було в сім'ї. Угу. І мама була вагітна мною, і його мама теж була вагітна, батька мого. І там на 2 тижні дядько в мене старший, Вадим. Угу. Да. Мама розказала, що була Ліля, Люба, ну, да, більше не там Зоня. В общій сложності дітей 17 у них було. Да, да. І що ж за це время ніхто із цієї многочисленної сім'ї не поінтересувався? Як там дівчинка? Ні відкритки не писали, да, ні письма? Ну, такі слухи по селі ходили, що, ну, мене питалися, але моя покійна бабушка якось для мами забороняла, ну, не давала їй знати про це. Угу. Буває так. Ну, взагалі-то це неправильно. Те, що посварилися батьки, те, що там сталося між ними, це суто їхня справа. Ніхто не має права їх судити, окрім їх самих. Але от є Люба, і всі ми розуміємо, що десь у Ставропольському краї є велика сім'я Богданових. Люба, от правильно, що ви їх шукаєте. До речі, ви давно вирішили розшукати родичів? Ну, два роки назад. Так. Ну, мене чоловік заставив написати. Люба, я от зараз вам щось скажу, ви, може, і не повірите. От уявляєте, практично всі Богданові Ставропілля – ваші родичі. Практично всі Богданові Ставропілля – ваші родичі. Ну, за невеличким винятком. Ви казали, що у сім'ї батька дуже багато братів і сестер. Це правда. І в них також є діти. Ваших родичів на Ставропіллі неймовірно багато. І я так думаю, бачу, ви усміхаєтеся, я так думаю, що ви здогадалися, звідки ми про це знаємо. Да. Подивіться на фотографію. Подивіться уважно зараз. Ось, дивіться. Як ви думаєте, хто це? Це, ну, моїх, мабуть, дядьків, тітів, діти. Це ваші дідусь Іван Іванович і ваша бабуся. Поліна. Параска Андріївна. Параска. Богданові. А довкола? Це довкола їхні онуки. Ваші двоюродні брати і сестри. Уявляєте? Отак навмання, от не перераховуючи. Можете вгадати, скільки тут дітей? Так, 17. Не рахувати. Дивіться на мене, дивіться на мене. 17. 17? 23. 23 братів і сестер ваших. Але
Люба, це не повна фотографія. Насправді, у ваших дідуся і бабусі 25 онуків. Не вистачає хлопчика Самуїла. Ця фотографія була зроблена 2 роки тому, а він народився навесні зовсім недавно. І ще когось тут не вистачає. Кого? Вас! Вас не вистачає на цьому фото! Зараз ще одне фото буде. Дивіться. Хто тут, як ви думаєте? Ну, дяді мої, тьоті. Люба, ваші рідні, вони завжди вважали вас частиною своєї великої сім'ї. Вони завжди вас чекали і завжди вас шукали. І вони знайшли вашу заявку на нашому інтернет-сайті. Нам написав Ілля Богданов. Він не набагато старший за вас, але він ваш дядько. До речі, він і є батьком вашого найменшого брата Самуїла. Він живе в Ростові-на-Дону. І от, до речі, там, в Ростові-на-Дону, мешкає іще один ваш дядько, дядько Андрій, і тітка Олена, і, звичайно, їхні діти, ваші брати і сестри. Люба, а ваш батько де народився, ви казали? Ставропольський край. Так. Село Кузьмінське, як у Чубельський район, або наоборот. Ваш батько, от ви помиляєтесь трошки. Да. Ваш батько народився в Азербайджані. Так. А в Смоленській області живе ваша тітка Віра із сім'єю. Ви ж цього також не знали. Ну, а з останніми родичами простіше. Вони живуть там, де і народилися. Там, де ви й казали. Люба, на землі є місце, де вам будуть завжди раді. Запам'ятовуйте адресу. Ставропольський край, Кочубеївський район, село Казьмінське. Здесь вот Коля. Коля, вот, вот это тоже наша семья, Коля, вот он еще не женатый был. Это вот он закончил 9 классов. Это его в Азербайджане, в Сумгаите. Да. Семья. Вот все ребята, а это все девочки. Так как семья большая, вот мы периодически там вместе спали на одной постели, потому что места не было. Я его за волосы дергал ночью, мне сон какой-то страшный снился. А он просыпался от криков, потому что у него волосы вырывают с головы. А вот у него была такая лежанка за времяночкой. У нас тут крыша так накрыта, кроватка. И вот он придет, он позовет нас, мы подходим. А он говорит, я буду спать, а вы от меня мух отгоняйте. Вот этот момент тоже помню. Сидела сюда, вот так вот веточку возьму и отгоняю от него мух. Часто ездили с ним на рыбалку, особенно в ночное время. Он любил рыбачить, у него чем получалось хорошо. Учил меня строительству. Ложили дома, кирпичи, заборы. Очень много еще и строительного я у него научился. Очень аккуратно делал. По-французски просил меня всегда, говорит, ну скажи что-нибудь по-французски, да, там лягушка по болоту там топает там или шлепает, я не знаю. Я всегда так подойду. Да лягушь, я побалет, таляп, таляп, таляп. Ну, это чисто такое вот. Шутили. Да. Шутили, да. Костя. Так, я перелистываю. Сейчас мы найдем Колину страницу. Так, где она? Это у нас кто? Дима. Вот. Вот Коля держит Любашку. Вот он. Это он сфотографировался там, на Украине, когда он жил. Он вообще нам не говорил о знакомстве с Любой. Потом, значит, объявилось, что есть Люба. Но он уехал. Уехал туда, на Украину. Там они сыграли свадьбу. Я могу рассказать историю из жизни брата, когда он приезжал со своей женой. Я была маленькая, конечно, но мне понравилось то, что она тоже была названа, как я, Лиля. Я вот постоянно обнимала ее, подойду к ней, обниму ее, целую. А брат мой всегда такой был строгий. Он подошел и ударил меня под затыльник, по-детски. А жена ему такая говорит, Коля, что ты робишь? Ну, по-украински. Ну, мне, конечно, понравилось. Интересная вообще такая вот женщина, приятная была вообще. Ну, мы все полюбили ее. Мы все ее, полюбили да. ее, да, мы относились к ней вообще замечательно. Побыли здесь, а потом поехали уже туда, опять на Украину. Потом они нам прислали телеграмму, что родилась Любочка. Поздравили нас, дедушку с бабушкой. Ну, вообще у нас... У родителей принцип такой, в чужую семью не ногой. Если отделился,
вот, начал самостоятельно жить, то все решения принимаешь самостоятельно, и все, что происходит в твоей семье, это твои заботы. Конечно, можно поделиться там какими-то переживаниями с ними, но родители никогда у нас не вклиниваются в семью. В общем, произошло так, что он вернулся сюда, уехал. Уехал там с конфликтом, похоже. Вот. И очень скучал. По Любочке очень скучал. Очень скучал. Можно сказать, до слез. Коля каждый год на ее день рождения отправлял ей туда подарки и деньги. Вот. Но не знаю, были ответы, не были. Посылки посылал, ответов никаких не было. И он очень расстраивался. Ну, почему? Хотя бы хоть письмо одно прислали бы уже. Ну, пусть хорошее, нехорошее, какое бы было бы. Ну, не знаю. Вот так. Любу мы никогда не забывали. Мы считаем своих внуков. И она у нас на втором месте. Первый у нас от старшей дочки внук, а потом Люба и остальные. Вот. Даже сейчас вот 25. Многие говорят, точно 25 или, может быть, больше. Говорим, нет, 25 вместе с Любочкой. Вот. Так что она у нас не выписана, не выброшена, ничего. Мы всегда ее помним. Женился он в 2002 году. Родилась потом у них Полиночка, дочка. И в 2003, вот в августе, он погиб. У него мечта была? Вот, родителям новый дом построить. Так как мы жили все в аварийном доме, здесь видно как бы. Вот для этого он и работал, цех открыл. Хотел кухню делать. Вот. Но не получилось. За материалом ехал. Как раз по трассе у него взорвалось колесо, и он улетел в обочину. Коля говорил, что я дождусь все равно ее совершеннолетия и все равно найду возможность с ней встретиться, увидеться, все. У него была мечта увидеться с дочкой. Ну, видно, так вот получилось, что он не увидел ее. Я пробовал искать ее через социальные сети, вбивал ее фамилию, имя. Вот, ну, результатов никаких. А вот в начале лета смотрел одну из программ и решил на сайт зайти. Вбил Богданов Николай Иванович. Вот, оказывается, его ищет дочь его, Люба, племянница наша. Был уже 11 час, он звонит мне, ты спишь? Я говорю, уже почти засыпаю. Что такое? Он говорит, я нашел Любу, племянницу. Я говорю, как? Он говорит, через интернет зашел, посмотрел. Стоит, что Люба ищет своего папу. Я жену разбудился, жене рассказал, мы вместе так радовались. Я сначала не поняла, какая Любаша. А потом он начал потихоньку мне объяснять. И тогда у меня вроде как кишок, и в то же время какое-то непонятное чувство внутри. Мурашки сразу по коже, помню, побежали. Я как заплакала, вот, я говорю, как жалко, что нету такой возможности встретиться там с папой. Люба, мы никогда о тебе не забывали. Как ты росла, как выросла, как жизнь сложилась, нам, конечно, неизвестно. Вот. Но очень хотелось бы встретиться. Встретиться, пообщаться. Все-таки племянница моя. Люба! Люба, як ви? Все нормально? Люба, на самом деле, конечно, это очень жаль, что папы нет в живых. И я понимаю, что вот эта вся многочисленная родня, она не компенсирует вашу тоску и ваше желание обнять папу. Но, тем не менее, понимаете, одно компенсирует их искренняя радость. Посмотрите, как они вам рады от чистого сердца. У вас есть теперь сестра, не только по маме, но и по папе, по имени Полина. Все-таки родной близкий человек, в котором тоже папина частичка живет.
А если бы вы видели, как отреагировали бабушка и дедушка на сообщение о том, что у вас есть ребеночек, и они поняли, что они теперь, благодаря именно вам, теперь про дедушку и про бабушку. Люба, пусть это поможет вам. Ваш дядько Ілля, він дуже багато років мріяв зустрітися з вами. А коли дізнався, що у вас є дочка, і він став дідусем, він, знаєте, що він зробив? Він покинув усю роботу, все, побіг по квитки на Київ. Чесно. Всі ваші родичі, їх дуже багато. Вони всі хотіли приїхати, але я особисто був проти. Тому що, ну ви розумієте, ми б їх тут, я не знаю, де ми їх тут всіх умістили. Я кажу так, давайте по черзі, хтось один. Заберете Любу, відвезете, і там уже будете обніматися. Хтось приїхав. Піду подивлюсь. Приїхав. Ідіть зустрічайте. Илья, как там ваши родные? Ждут. Ждут, да? Ждут. То есть вы уже приняли решение, что они ждут, и вы Любу забираете и везете туда? Сейчас посоветуемся. Посоветуйтесь. Кто до кого первый поедет? Внучку мою хочу увидеть. Ага. Люба, спочатку вы запрошуйте Илью в гости. Это я в шоке, просто чекайте, я же не видишь. Ми дуже задоволені. Ми ще більше задоволені, якщо ми отримаємо від вас фотографію. Фотографію, на якій ви будете в оточенні всієї вашої величезної рідні. Всіх Богданових Ставропілля. Хорошо. Буде таке фото? Звісно. Буде. Добре. Що, можна йти? Що, вже хочете? Все, ми вас відпускаємо. Ми вас відпускаємо. Всього доброго. На жаль, час нашої передачі закінчується, і нам з вами пора прощатися. До побачення, до наступного понеділка. Неділя пролетит дуже швидко, ну а поки не забудьте позвонити своїм близьким. Вспомніть о тих, хто чекає вас завжди, ваших батьків, ваших дітей. Хорошої вам неділі. До свидання. Ми чекаємо від вас нових історій і нових откликів. Скоро увидимся. Будьте здоровы и не теряйте надежды.